Доброго дня, як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Патріотичний флешмоб та покладання квітів до меморіального комплексу 68 десантників. Сьогодні миколаївці урочисто відзначили 73-ю річницю вигнання з України нацистських окупантів. Зорині 17 років. Навчається в 11 класі 1-ї української гімназії. Дівчина з 8-ї ранку чекає на шкільному подвір'ї початку патріотичного флешмобу. Розповідає, бере в ньому участь, тому що розуміє важливість цієї дати. Друга світова війна – це жахлива подія в історії людства. І цей день – це велика перемога наших людей. Війна – це дуже погано, адже страждають багато людей, особливо діти, які до цього ще не підготовлені. Тому наша вся школа, ми усі за мир. На асфальті учні намалювали карту України і вишкувалися усередині як символ єдності усіх областей. У заході взяли участь понад 300 школярів середніх та старших класів. Цей флешмоб, він чітко показує, що ми, люди, діти 21 століття проти війни, проти будь-якої війни, що війна – це зло, що війна – це трагедія. Цього ж дня відбулось покладання квітів до меморіального комплексу на честь десанту Костянтина Ольшанського. Юрій Васильович приходить сюди щороку, дідусеві вже 84, служив на флоті. Для мене Україна і цей город будуть в пам'яті на всю життя, тому що ті кораблі, які виходили зі судостроїтельному заводу, я на всіх служив на цих кораблях. Тому праздник, кожен раз я прихожу сюди, або к танку в районі нашому, і ми чествуємо своїх друзів, учасників війни і всіх ветеранів. Хвилиною мовчання містяни вшанували загиблих у Другій світовій війні. Серед учасників процесії багато молоді. Сьогодні сюди прийшов і Михайло. Для хлопця це ще одна можливість пригадати загиблих солдатів, серед яких є і його рідні. Цей день навіть для мене також, як і для, мабуть, всіх українців, є особливим, тому що війна, на жаль, не оминула жодної хати в Україні. І пройшлась Україною двічі, як всі ми знаємо. Тому цього дня я навіть вшановую пам'ять свого прадіда, який загинув під Дрезденом. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на сході України. Обстановка в районі проведення антитерористичної операції надалі залишається напруженою. З Донецького напрямку, який до цього був найгарячішим, вогнева активність ворога змістилася на Приморській, де противник все частіше почав застосовувати міномети. Про це звітують в прес-центрі штабу АТО. Так, ввечері бойовики 4 рази били з 82-мм мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької зброї по оборонцях Гнутового. Також окупанти застосовували міномети калібру 82 мм біля Водяного та Павлополя. На Донецькому напрямку гарячою точкою залишається Авдіївська промзона. Тут наприкінці доби російсько-окупаційні угруповання двічі обстрілювали наші опорні пункти з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А внаслідок гранатометного вогню неподалік Пісків отримав бойову травму один український воїн. На Луганському напрямку під вогонь гранатометів і стрілецької зброї потрапили наші позиції на підступах до Станиці Луганської. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 20 разів порушили перемир'я. Сили АТО 16 разів застосовували зброю на ураження противника. У результаті бойових дій один український військовий отримав бойову травму. У Миколаєві в багатоповерхівках поступово підключають опалення. Проте не завжди заповнені батареї в квартирі – це щастя. Для мешканців будинку номер 45 на проспекті Богоявленському подача тепла нанесла лише збитки. Як це трапилось, з'ясовувала наша знімальна група. Батареї в дірках, що нагадують фонтанчики, калюжі води на новенькому ламінаті. Дві кімнати затоплено. Нещодавно зроблений ремонт доведеться переробляти. Якби шум по трубам, а потім пішов різкий тріск. От как вот такое ощущение было, что на улице кто-то по металлу бьет. Потом вот когда так прошелся, слышу, что это по батареям, подхожу, и тут и одну, ну вот эту разворачивает, прямо вода на меня. Повезло, что не кипяток. Родина звернулась до ЖЕКу номер 11, що обслуговує цей будинок.
Сходили в ЖЭК, обещали прислать мастера. Ну, вот уже часа полтора, пока никого нет. Неизвестно, перекрыли вообще воду, не перекрыли отопление, потому что в подвал попасть невозможно, тоже затопленный. Поки чекали на сантехніків, спустились у підвал будинку, де встановлено теплолічильник та засувку, що подає воду в систему опалення. Спустившись у підвал цього будинку, ми побачили справжнє озеро, яке ще й парує. Працівників ЖЕКу номер 11 ми дочекались, воду перекрили. З'ясувалось, офіційно цей будинок до опалення ще не підключали. Попали в підвал каким-то образом. Ключі, звісно, у жильців, у мене їх немає. Вентиль на обратку відкрит був, і з цим в зв'язку з отопленням підвалу произошло. У мене навіть офіційно заявки записано, тільки сьогодні його було відкрито. Я ще туди не попадав, тому що без жильця я туди ніяк не попаду. Хто відкрив вентиль, якщо не жеківці, залишається загадкою. Її мешканцям будинку ще доведеться розв'язати. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Серед білого дня в Миколаєві хлопець вистрілив з пістолета в колишню дівчину. Причина – не хотіла поновлювати з ним стосунки. Докладніше розповість Валентина Гурова. Дівчина поїхала до Польщі. Знаходячись там, вона розірвала стосунки із своїм хлопцем з Миколаєва, про що повідомила його. Коли Агнешка повернулась до рідного міста, каже, що парубок почав її переслідувати та погрожувати. Приехала сюда, мы с ним поговорили, у него, я не знаю, снесло крышу. И он еще тогда начал тоже мне угрожать, в подъезде кровью писал. Я тоже вызывала неоднократно полицию, есть даже заявление писала. И вот сегодня, там уже вроде подуспокоился, только писал что-то иногда. А сегодня поджидал меня в подъезде возле дома. Дочекавшись дівчину та її подружку біля під'їзду, парубок хотів з'ясувати стосунки, але замість слів дістав пістолет та вистрілив. Сюда присели вроде как поговорить. Он стоял, просто что-то вышел из себя и выстрелил. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини даної події. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в центрі міста на рейках зупинився трамвай. Сталося це на перетині вулиць Чкалової та 6-ї Слобідської. Транспортний засіб зупинився на перехресті трамвайних шляхів, тим самим заблокувавши рух. Наразі співробітники депо вже відтягнули вагон з місця події. Є стрілочний перевод, стрілка є, да? І от стрілку не до кінця перевели, і одна тележка перша поїхала в одному направлінні, друга в другому направлінні. Угу. Просто не до кінця була переведена стрілка. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відсвяткували 175-річчя всесвітньо відомого художника-баталіста. Саме на його честь і назвали заклад культури. На заході побували наші журналісти. Я не боявся шокувати зрителей кровавими сюжетами. Я вважав правильним показати горьку правду війни, відображаючи іменно в батальному жанрі, який був призначений відображати тільки величественні победи. Силами співробітників музею та студентів одного з миколаївських вишів організували театралізовану розповідь про життя та діяльність митця. А розповідати є про що, адже за 62 роки життя Василь Верещагін відвідав всі материки, неодноразово переправлявся через океани, жив в різних країнах. Він дійсно чоловік міра, тому що він все время ратував за мир. Он яркий был борец с войной. Недаром его и номинировали на первую в истории Нобелевскую премию мира в свое время. Мы открываем выставку довольно большую, новых поступлений, которые никогда не показывались. Вот впервые будут показаны эти новые поступления. Для миколаївців така презентація – це можливість побачити постать Василя Верещагіна не лише як митця, а як людину та особистість. Мне кажется, что художественный музей имени Верещагіна, он действительно выполняет свою миссию, потому что он не только возрождает вот культуру, не только ее как бы популяризирует среди молодежи, потому что это очень важно, чтобы мы помнили свою историю. Потому что ты существуешь, да, народ существует, пока он помнит свою историю. Урочистості завершили відкриттям виставки нових надходжень до фондів музею. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві незабаром почнеться реалізація нового спортивного проєкту. Студентів запрошують зайнятися боксом. Презентація студентської ліги боксу відбулася в обласній науковій бібліотеці.
Створення студентської ліги боксу – це вимога часу, вважають організатори. Тим більше, що база для реалізації проєкту є. Запрошуються і юнаки, і дівчата. Це база ДЮСШ номер 6 школа боксу, ДЮСШ номер 2 школа боксу і плавбасейн, трудові резерви, там теж є секція боксу. Це первоначальне. Потім у нас в планах це захватити область. Це Вознесенський, Южноукраїнський, і по районам, де є спортзали, де зможуть либо передвігатися туди тренера, либо непосередньо проживаючі там тренера будуть працювати з молоддю. Дитячий спорт фінансується за рахунок держави, а от молодь не завжди має можливість займатися професійним спортом безкоштовно. Тож звернулись за допомогою до місцевого бізнесу. Сьогодні пригласили бізнес, який і сьогодні, я думаю, це остання точка, підтримує він, тому що все залежить саме від цього фінансування. Спорт не дешевий і треба масу зусиль прикласти як фінансово, так і по роботі. Підприємці на презентацію прийшли. Попередні переговори вже відбулись. Бізнесмени зробили свої висновки. Говоря о спорті, нам дуже сильно не вистачає розвитку саме студенческого движения. То есть дети ходят в секцию, посещают, и когда дети подрастают, им нечем заниматься. У меня есть примеры из моего детства, то есть мои сверстники оканчивали школу и начинали принадлежать сами себе. Поки тривають організаційні моменти, розпочато й попередній запис студентів. Можливість займатися боксом у професійних тренерів зацікавила молодь. Ще буде проводитися набір окончательний. Много хто вже дзвонить, пише, вже ждуть, вже, в принципі, очередь вже стоїть. Проект рассчитан на столько лет, сколько молодежь наша будет хотеть заниматься боксом, будет хотеть заниматься спортом. И я вам скажу так, что это не окончательный бокс, это не окончательный вид спорта, который будет в этой лиге. Проект знайшов підтримку і у молодіжного самоврядування. Во-первых, буде проведено по університетам міста презентація даної ліги. Тобто всі бажаючі можуть на це подивитися, будуть зібрані студенти, які, можливо, мають бажання, можливо, просто цікаво, що таке ця ліга. І в подальшому, хто вже захоче, хто з'явить бажання, буде участвувати. Планується не тільки тренування, а й змагання між командами вищих навчальних закладів. Запрошуватимуть професійних суддів. А фінал, за задумом організаторів, відбудеться на вулиці Соборній. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація, яку ми встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Чекайте більше новин, тож до зустрічі в ефірі.